У залі накритий сніданок. Тут зібралися з самого ранку політики Закарпаття, митці, волонтери, військові, медики та громадські діячі. Вперше на Закарпатті відбувся молитовний сніданок. Це вперше відбувається такий захід, молитовний сніданок. Чому тепер? Все логічно, все зрозуміло. Ми хочемо помолитися за Україну, ми хочемо помолитися за український народ, за наших військових, за полонених, щоб повернулися додому живими, за матерів, які чекають свого дітей. Розпочали захід із спільної молитви за Україну. Молитовний сніданок – неформальна зустріч, метою якої є порозуміння політиків, духовних лідерів, урядовців і консолідація суспільства навколо. Такі зустрічі популярні в цілому світі. Наше основне завдання – це молитва. Ви знаєте, коли ми організували цей сніданок, хочу зауважити, деякі були пропозиції, можливо, не треба, не час. Ми ж якраз переконані, що потрібно. Це якраз час для молитви, коли країна страждає, коли країна в вогні. Наскільки цей формат святкування активних, сучасних людей під час війни в Україні є важливим і секретним. Подія об'єднала й представників різних релігійних конфесій краю. Різні гості, і хай під час цієї молитви ми всі будемо огорнені миром, і через нас хай цей мир і світло розповсюджується. Духовні лідери і духовні особи, вони дбають про те, щоб нам Отець Небесний дав духовну зброю, і ми також і в тій сфері могли дати відсіч агресору, могли дати відсіч тим, які чинять зло. Учасники заходу розповідають, подія є чудовою можливістю поспілкуватися і відчути єдність одні з одним, всупереч релігійним чи політичним переконанням. Дуже добре, що всі об'єднані молитвою за Україну, тому що зараз дуже важкий і складний час для нашої держави. І в нас є два варіанти – Україна буде або не буде. І дуже добре, що сьогодні ми тут об'єднані єдиною метою, молитвою за те, щоб Україна існувала, була, молитвою за Збройні Сили України, молитвою за нашу перемогу і те, щоб прийшов скоріше мир. Під час заходу спілкувалися на різні теми, а ще слухали виступи колективів. Учасники заходу сподіваються, що такі сніданки в області стануть новою доброю традицією, а Україна вже зовсім скоро відсвяткує свою перемогу у великій війні.